Мої вітання. В ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко. І далі про події дня. Депутати обласної ради затвердили бюджет на наступний рік. За кошторис на останній сесії цього року проголосували 103 депутати зі 113. За словами голови облдержадміністрації Валентина Резніченка, у цілому бюджет складає майже 9,3 мільярда гривень. У прес-службі обласної ради повідомляють іншу цифру – 8,8 мільярда. Пояснюють це без зарахування спецфонду, в який входить екологічний податок та власні надходження бюджетних установ. Нагадаю, обласний бюджет на цей рік складав майже 10,5 мільярдів гривень. За словами голови обласної ради Миколи Лукашука, основні напрямки, куди витрачатимуть гроші – це освіта, охорона здоров'я та соціальний захист. 1,5 мільярда гривень заклали на проєкти розвитку. Зокрема, це будівництво закладів медицини та освіти, спортивних об'єктів. Загалом планується 6,4 мільярда надходжень. Субвенції з держбюджету становитимуть 2,4 мільярда. З них на ремонти доріг виділили більше 800 мільйонів гривень, майже 770 мільйонів на освіту. У фонд боротьби з коронавірусною інфекцією заклали 130 мільйонів гривень. У нас є дуже великий банк недобудов. Є напрямок на те, щоб 13 відділень прийомного покою по різним регіонам нашої області були відремонтовані. Велику роботу зараз проводить обласна державна адміністрація з департаментом капітального будівництва. Ми аналізуємо, що потрібно зробити. Вже сьогодні в мене в 16:30 зустріч з народними депутатами і буде вже 11 глав ОТГ, які будуть озвучувати свої проблеми, які потрібно найскоріше розглянути. У Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара стартували вибори ректора. У першому турі беруть участь 6 кандидатів. За них голосують 1526 виборців. Це працівники навчального закладу та студенти. Виборча дільниця, що у Палаці студентів Дніпровського національного університету, розпочала свою роботу о 9-й ранку. Стану на 10-ту, за словами голови виборчої комісії Наталі Олійник, проголосувало майже 300 людей. Ми самі керуємо своїм життям, і якщо ми будемо просто стояти, дивитися, як за нас роблять рішення, то ніколи нічого не зміниться, і потім немає сенсу жалітися на те, яким чином проходить наше студентське життя, якщо ми самі не доклали жодних зусиль, щоб його змінити. Будь-який організм, зокрема самоуправний організм, такий як університет, він потребує того, щоб колектив бачив, з ким він працює і міг впливати на розвиток всієї інституції. Усього голосують 1526 виборців. Це працівники Дніпровського національного університету та студенти. З них 30 людей – викладачі та студенти Жовтовоського фахового коледжу, котрим передали виборчі списки та бюлетені. У нас голосують усі штатні наукові, педагогічні і науково-педагогічні працівники. Окрім того, була певна квота представників від тих співробітників, які не є науковими, науково-педагогічними і педагогічними працівниками. Їхня кількість складає 145 осіб. І окрім того, за квотою голосують наші студенти. Загальна кількість студентів, яка бере участь у голосуванні, 257 осіб. Студенти провели свої конференції на кожному факультеті і надали представників від студентства. Голосування тривало до 15-ї години. Потім комісія підраховує результати. Ну, до вечора, очевидно, результати будуть. Відразу протокол буде переданий оргкомітету і оприлюднений в засобах масової інформації. Тобто ввечері результати будуть. Але що таке вечір, сказати сьогодні поки що важко. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.478 нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію зафіксували за добу в області. Найбільше нових випадків у Дніпрі – 223. У Кривому Розі – 131 та у Кам'янському – 23 нових випадки. Про це розповіла представниця прес-служби облдержадміністрації Наталя Зборець. Загалом в області інфекцію підтвердили у 54 625 людей. 41 751 людина одужала, 1279 людей померли. В Україні ж за добу зафіксували 10 136 нових випадків. Такі дані надають у Міністерстві охорони здоров'я.
55 років убезпечує шлях Дніпром для суден теплохід «Перекат». Команда «Перекату» запалює вогні для флоту, повідомляє морякам глибини ділянок річки, якими вони пересуваються, слідкують за буями. За усі роки роботи теплохід пройшов 800 тисяч кілометрів. Цю відстань можна прирівняти до близько 20 навколосвітніх рейсів, розповів капітан Борис Іщук. Про історію судна та його екіпажу розкаже Юлія Безбородько. Теплохід «Перекат» понад півстоліття обслуговує судноплавну обстановку на Дніпрі. Екіпаж запалює вогні для флоту та кораблів різного призначення, убезпечує їх рух, повідомляючи глибини водних ділянок. З нагоди річниці судна керівництво регіональної філії Держгідрографії нагородило екіпаж та ветеранів, які працювали на теплоході раніше. Єдина жінка, яка працювала матросом на теплоході, Карпусенко Тетяна Леонідівна, більше 10 років. Рік судно «Перекат», назва якого означає найнебезпечнішу частину у руслі річки, пропрацював під керівництвом тодішнього начальника дільниці Єгора Андрійовича. Чоловік відповідав за матеріальне забезпечення. Згадує, були роки, коли екіпаж за власні гроші ремонтував теплохід. Зараз характер роботи трохи змінився. Тепер ліхтарі працюють від сонячної енергії. Раніше ж, говорить, освітлення було газовим, що ускладнювало роботу. Освітлювалася судноплавна і берегова обстановка. Газосвітна була, газосвітна. Вона працювала від ацетилену. Ацетилен возився у великих балонах, які важили 100 і більше кілограмів. Фонарь складав тоді із більше 30 кілограмів. І цю груз треба було підняти на самий верх, щоб встановити там фонарь. Останні 11 років очолює екіпаж судна Борис Іщук. Розповідає, напередодні річниці «Переката» порахували, що за увесь час експлуатації теплохід пройшов понад 800 тисяч кілометрів. Це близько 20 навколосвітних рейсів. Хоча, каже капітан, «Перекат» працює у зоні протяжністю 128 кілометрів. Суда йдуть, якщо у нас глибина 3,50 участка, максимальна глибина, а судно йде гружене на 3,60 навіть буває. І якщо ми где-то, коли-то дали глибину менше, це судно стане на мель. Це маса, це тисячі і мільйони гривень убитка. Це суда гибнуть, це зернові гибнуть, це метал тоне і так далі. Це дуже відповідальна нас робота. Єдина жінка екіпажу теплохода Тетяна Карпусенко пропрацювала матроскою на «Перекаті» понад 20 років. Говорить, ця робота завжди приносила задоволення. Згадує, окрім прямих обов'язків, а це контроль за самим судном, могла й стати за штурвал. Значить, у кожного є своя індивідуальна каюта, а тут у нас кают-компанія, де рішаються всі якісь производственні питання, де ми приймаємо пищу, дивимося телевізор, відпочиваємо, є печка, де можна приготувати їду, мікроволновка розігріти, холодильник. Ну так от, скромненько для небольшої компанії. Мені подобалось те, що... Ну, я чувствовала себя, что мы нужны. То есть вот теплоходы, вот они там большие, они там все, они там моряки, они козырные. Но если не горит тот же бой, они могут попасть в такой просак. То есть надо за штурвалом постоять, да, за штурвалом. Нужно двигатель запустить, да, двигатель. Ну, а бои – это святое, это работа. Попри поважний для судна вік, «Перекат» нещодавно пройшов чергову перевірку та отримав сертифікат на подальшу роботу ще на 5 років, розповів механік Юрій Волков. Відповідати за роботу серця теплохода, скільки треба, стільки і проработає. Да, серце здорове. Ми готові працювати в будь-яких умовах, у волні до 2 метрів. Юлія Безбородько, Олексій Корінів. Новини на Суспільному. Дніпро. У Дніпровському музеї українського живопису пройшла благодійна виставка «Продаж» у рамках проєкту «Побачити маму». Картини художників зі всієї країни виставили на продаж, а за виручені гроші планують придбати обладнання для профілактики захворювань зору у новонароджених, розповіла організаторка виставки Ніка Рудакова. На виставці побували наші журналісти. «Побачити маму». У музеї українського живопису провели благодійну виставку «Продаж». Понад 100 робіт професійних українських художників, аматорів та майстрів декоративно-прикладного мистецтва виставили на продаж, аби купити спеціальне обладнання для Дніпропетровської обласної офтальмологічної лікарні. У них немає обладнання, яке буде допомагати зробити профілактику ретинопатії для дітей, для новонароджених дітей, які родилися недоношеними.
Це обладнання, воно коштує 50 тисяч доларів. Митці самостійно встановлювали вартість своїх робіт. За два дні виставки у музеї виручили більше 10 тисяч гривень. Організаторка говорить, що сподівалась на активніший початок, тому виставку подовжать. Ось, наприклад, цю картину вже купили за 3 тисячі гривень. І автор Юлія Мамрак. Це дівчинка 18 років, яка живе у місті Новомосковськ. Вона має першу групу інвалідності і синдром ДЦП. Малює вона в своїй власній техніці. Окрім живопису, є гравюри, роботи неоновим маслом і спеціальним освітленням, картини у техніці асамбляж, виконані із гудзиків, ключів та цвяхів. У нас дуже цікаві мотанки, це ляльки, які робляться по полтавській техніці. З них вже придбали 4 ляльки, але дві ще є в залі, можна їх подивитися, це унікальна техніка. На благодійній виставці чимало дитячих робіт, наймолодшій художниці – 5. Автору цієї картини усього 5 років. Це Ніка Стрілецька. Коли їй було 1 рік і 11 місяців, вона отримала рекорд України як наймолодша художниця з персональною виставкою. Серед 30 художників, які долучились до виставки, майстриня Наталя Семенова розповідає, привезла 6 своїх найкращих теплих картин, бо написані вони у техніці вовняного живопису, пошарове викладання сухої вовни. Людина, коли дивиться, то душа відчуває цю природність, оцю красу. І мені хочеться, щоб ці роботи радували людей і щоб кошти, які вони внесуть за ці роботи, пішли на допомогу діткам. Відзавтра і до 1 лютого картини можна придбати через сторінки музею та проєкту у соціальних мережах. Юлія Безбородько, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро. На цьому випуск завершено. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на нашій сторінці у Фейсбуці. Їхні адреси зараз на ваших екранах. Бережіть себе, побачимось в ефірі Суспільного Дніпра.